Терористичний акт у центрі столиці. Момент обстрілу із гранатомета телеканалу зафіксували камери відеоспостереження. Як повідомляють поліцейські, у результаті ніхто не постраждав. Подія кваліфікована як терористичний акт. У столиці введена спеціальна поліцейська операція для затримання стрільця. Відомості про подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 258 «Терористичний акт» Кримінального кодексу України. На місце відразу скерували всі необхідні профільні служби, і правоохоронці, які туди прибули, з'ясували, що невідомий здійснив постріл у фасад будівлі одного із телеканалів, найімовірніше, із гранатомета. Правоохоронці відразу обгородили територію, почали відпрацьовувати, проводити ретельний огляд, і зрештою неподалік від місця вчинення злочину знайшли відстріляний тубус гранатомета. Його відправлять для проведення експертизи і встановлення походження цього боєприпасу. Журналісти всіх видань вимагають від правоохоронців справедливого розслідування справи та нагадують про інші, які уповноваженими посадовцями були забуті. Георгій Гангадзе, Ігор Олександров, Павло Шеремет і ще десятки журналістів, які віддали своє життя за свободу слова. А з іншого боку, бездіяльність влади, внаслідок якої їх загибель залишилась безкарною. І це провокує сьогодні нові хвилі насильства. Що ми бачимо сьогодні? Спочатку підпали офісів, а в ніч на 13 липня обстріл із гранатомета офісу будівлі, де знаходиться один із центральних національних телеканалів. Ми в Національній спілці журналістів України вважаємо і обурливим, і взагалі актом залякування оцю стрілянину, яка була з гранатомета по приміщенню, де розташований національний телеканал 112 Україна. І відповідно ми закликаємо правоохоронні органи провести оперативне і ефективне розслідування з тим, щоб реально викрити, хто стоїть за цією стріляниною, і щоб покарати винних.